Ассаляму алейкум, витаю. Я принимаю эстафету от своих коллег, и мы продолжаем информационный день на телеканале АТР. Говорить мы будем о том, о чем молчать нельзя. Формула Штайнмайера. Победа или поражение? И за какими скобками остался Крым? С вами Гульсум Халилова. Поехали. Формула Штайнмайера миру не стосується. Яскрава заява віце-прем'єра Кулеби. Розведення військ у районі Золотого та Петрівського зірвано. Хто винен? Рада готується писати новий закон про Донбас. Спікер розповів, кого долучать. Ну что ж, традиционно готовы представить гостей нашей студии. Мирослав Гай, керівник фонду «Мир.ко». Витаю. Витаю вас. А также Дмитро Симанский, политолог. Витаю. Добрый. Да, нашу с вами беседу мы начнем с такого информационного сообщения. Формула Штайнмайера не имеет отношения к миру. Об этом сегодня заявил вице-премьер по вопросам евроинтеграции Дмитрий Кулеба. Давайте его послушаем. Формула Штайнмайера до миру не має жодного стосунку в тому плані, що прямо ми її підписали і щось змінилось. Формула Штайнмайера стосується не припинення обстрілів, а законодавства, яке має бути ухвалене для того, щоб вирішити проблему окупації окремих районів Донецької та Луганської областей. Залишиться Крим. Агресія Росії проти України почалася з окупацією Криму незаконної. Донбас, угода по Донбасу і мир з Росією – це різні речі. Просто ну бред. Что ж, действительно, просто очень ахинея, много разговоров. ахинея. Как вы, вот ваше мнение, считаете ли вы, да, считаете ли вы формулу Штайнмайера победой либо поражением? Ну, послухайте, все, що завгодно може бути перекручено як або перемога, або як поразка. Ну тут просто зрозуміла річ, що люди кажуть, ми не взагалі збираємося виконувати політичні вимоги Російської Федерації під дулами автоматів, позбавляти Україну суверенітету, і при цьому ми не впевнені навіть, що досягнемо миру. Ну це просто ахінея. Тобто, ви знаєте, при всіх недоліках, які закидають Петру Олексійовичу Порошенка, він як досвідчений дипломат на мінських домовленостях, знаєте, як еквілібрист танцював. Тобто, будь ласка, ми готові виконати політичні вимоги, виведіть, будь ласка, війська. Ми тут нічого, він же ж не підписував особисто нічого, так, тільки одне комюніке разом з фрау Меркель вони підписали і все. Тобто, по факту, це була така складна гра для того, щоб, по-перше, об'єднати світову спільноту довкола України в напрямку санкцій, і якимось чином просто на той момент виграти паузу, щоб перегрупувати наші підрозділи, які тоді дуже достатньо сильно постраждали. Що ми зараз бачимо? Люди кажуть, ми не знаємо, як організувати мир, ми не впевнені, ми готові просто зараз під дулом автоматів провести вибори. Фактично, ну це капітуляція. Дмитрий, как вы считаете, это капитуляция или реинтеграция? А ви про що питаєте? Про формулу Штайнмайера. А давайте я почну з цитати пана Кулеби, яку ви зацитували. Да. Так от, я би, по-перше, радив би значно серйозніше ставитись до того, що говорить віце-прем'єр українського уряду. Дуже хороший дипломат, дуже професійний дипломат. Людина, яка була послом України в європейських структурах, і людина, яка дуже добре знає, про що вона говорить, і яка, очевидно, готова відповідати за те, що вона говорить. І він справді на пальцях, на котиках, якщо завгодно, пояснив українській стурбованій спільноті, про що йде мова, коли люди говорять про формулу Штайнмайера. Ми, знаєте, зараз з вами виглядаємо як якісь інтерпретатори древньої мови. Ми вживаємо якісь слова, які самі до кінця не розуміємо дуже часто. А тим більше цього не розуміють люди, які нас слухають з вами. Тому, коли ми говоримо про те, що... интерпретируем не только мы, его интерпретируют по-разному в России, в Украине. Правильно. Ну, це так, як дискутувати про математичні формули по телевізору. Ви можете собі уявити ефективність дискусії про математичні формули по телевізору? Ні. Так само обговорювати дипломатичні закорючки в якихось угодах, які були укладені більше ніж 5 років тому, уже перший Мінськ там. Були укладені вже аж тоді, і ми зараз обговорюємо ті речі, ну, дивлячись на них з цієї висоти. Якщо пряме чи опосередковане погодження України на формулу Штайнмайера є передумовою для того, щоб відновити нормандський формат переговорів про мир на Донбасі,
то я думаю, що рішення української влади, воно абсолютно цілком виправдане. Питання в тому, що Російська Федерація вже заявила, зокрема через Пєскова, що, по-перше, вони не контролюють, знову ж таки, свої ж сили, регулярні війська, вони не збираються припиняти обстріли, бо обстріли веде якийсь міфічний народ Донбаса, і що, будь ласка, напряму розмовляйте з ними. Тобто нас ставлять на розтяжку. Ця формула Штайнмайєра, яка з'явилася ще там, коли під час перших мінських угод. Насправді це була просто покрокова пропозиція імплементації Мінська і введення його. Да. Але питання в тому, що ми не готові. Ви розумієте, що вимагає Росія? Росія вимагає, щоб ми пішли на політичні кроки, на вибори, на потім надання особливого статусу, на амністію бойовиків до того, як вони виведуть війська. Тобто вони не збираються їх виводити. Про розведення військ і про Мінськ хотіла поговорити чуть позже. Но вот для начала мы действительно очень активно здесь в Украине обсуждаем формулу Штайнмайера, и сам Франк-Вальтер Штайнмайер, уже федеральный президент Германии, сказал следующее. Вот давайте послушаем. Маленькі кроки. Кроки, які мали бути зроблені обома сторонами, були занадто великими. Саме тому формула не містить нічого більше, ніж спробу зробити з великих кроків, запропонованих в угодах, які учасники конфлікту не хотіли робити, низку менших кроків, які, попри їх сутність та наслідки, досі треба узгодити, сказав пан Штайнмайєр. Таким чином, аргумент про російський вплив мене дивує, оскільки був присутній один з представників тодішнього президента Порошенка. Ну что, Штайнмайер говорит, что это маленькие шажочки к решению других вопросов. Це алгоритм реалізації мінських домовленостей. Питання в тому, що їх можна трактувати по-різному. Вони кажуть, зробіть спочатку політичні кроки, а потім будемо говорити про... Навіть зараз вони навіть кажуть, навіть не будемо говорити про контроль над кордоном, ви його не отримаєте. Це кажуть окупаційні адміністрації. А Пєсков сьогодні заявив про те, що, вибачте, нас там знову нет, це не російські війська, тому, будь ласка, домовляйтеся там з кимось, ми не можемо попливати на кількість обстрілів, які, до речі, виросли з моменту цього зеленого перемиря в 5 разів. Тобто у нас до виборів було 5 десь обстрілів на добу, до 10, зараз 40 і більше. 25, 40, і кожного дня поранені, кожного дня є або загиблі, або поранені. Чому це відбувається? Бо нас зараз примушують просто на прямі перемовини з ОРДЛО. І вони, Пєсков сьогодні про це відверто заявили. Домовляйтеся з ними. Давайте подключим к нашей беседе политического эксперта Андрея Шкиля из Французской Республики. Андрей, здравствуйте. Доброго дня, вітаю. Да, вітаємо. Андрей, ну что ж, как там во Франции, вообще в средствах массовой информации, в политических кругах, возможно, если вам известно, реагируют на подписанную формулу Штайнмайера? Ну, зараз Україна на сторінках французької преси, у французьких коридорах влади зовсім з іншого приводу лунає її ім'я. Це, звичайно, скандал телефонної розмови із Трампом, між Трампом і Зеленським. Це є головне згадування. Якщо ви зараз набрати у французькому гуглі слово «Україна», ви одразу прочитаєте, власне, оцю інформацію. Формула Штайнмайєра стоїть на другому місці. Коли ми пишемо про Україну, а коли в загальних новинах подивимося, то вона стоїть взагалі в підвалі внизу, і вона майже непомітна. Чому? Тому що коли проблема перестає бути гострою, вона перестає бути головною, і якби це зрозуміло, або перестає бути сенсаційною. Тому у Франції люди, які займаються Україною, які цікавляться і допомагають у вирішенні розв'язання української проблеми, помагали і допомагають зараз, вони стверджують, що все дуже просто. Будь-яка формула, яка веде до перемоги, є добра для України, а будь-яка інша формула, яка веде до її поразки, добра для Кремля. І це мають зрозуміти усі, хто обговорює і бере участь у обговоренні формули Штайнмайєра, будь-якого іншого учасника підписання Мінських угод. Тому що Мінські угоди були жертвою України в ім'я зупинення гарячої частини війни. Тобто це зрозуміло було тоді, не зрозуміло вже тепер зараз, і який вихід. Я ж кажу, що от Франції це видно так. І мої друзі, мої знайомі, і вони чітко говорять, що у вас є тільки два виходи. Або перемогти, або програти. Ну, зрозуміло, або здобути перемогу, яка зупинить кровопролиття,
або погодитися на той стан замороженості, який є. Будь-яка формула просто вимальовує орієнтири ті, до яких Україна не змагає. Це не ті орієнтири, які хоче мати Україна. Це орієнтири, які хочуть мати учасники сторін. І тому тут вона завжди буде невигідна для України. Дуже дякую. Андрей Шкиль, политический эксперт, был с нами на прямой связи из Франции. Капитуляция Украины произошла еще в 2015 году. Об этом рассказал народный депутат от «Слуги народа» Богдан Еременко. Предлагаю послушать его прямую речь. Капітуляція, якщо і була в Україні, коли було покладено основу всього того, що зараз так раптом почало непокоїти людей, це формула Штайнмайєра і так далі, це, звичайно, вересень 2014 року і лютий 2015 року, коли були підписані Мінські домовленості, де, власне кажучи, є все, на що погодився Кучма листою до Мартіна Сайдіка у вересні цього року. Тому не треба боятися формули Штайнмайєра, не треба говорити про капитуляцию. Вона вже відбулась. Ну что ж, Дмитрий, как вы отреагировали на это заявление Богдана Еременко? Вообще не вызывает ли каких-то опасений то, что вот нынешняя власть как бы скидывает все на предыдущую и говорит, а капитуляция уже произошла, чего вы тут с капитуляцией поднимаете панику? Значно більше, ніж умовно перемогти в війні на Донбасі, чи зберегти за собою окупований Крим, Путіну і російській владі значно більше хочеться, щоб взагалі Україна як такої не існувала. Найкоротший шлях до цього – це політична дестабілізація. Тобто саме те, що зараз роблять окремі українські політики, ті, які програли вибори, і ті, які не можуть з цим змиритися. І для того, щоб намагатися дестабілізувати ситуацію, можливо, як їм здається, повернутися до влади, вони ставлять зараз під сумнів кожен крок. Справжній, чи вигаданий, чи уявний крок нової влади. Я далекий від того, щоб бути апологетом нинішньої влади. Президента Зеленського, фракції чи партії «Слуга народу», уряду, віце-прем'єрів, про якого ви згадували. Але в них зараз є реально вікно можливостей в стосунках з Путіним, з Росією. Якщо Порошенко Путін не хотів слухати і знати про його існування, то з Зеленським, можливо, я можу це думати так собі, Путін готовий про щось принаймні почати говорити. Я не знаю, чи буде з цього користь, чи буде з цього шкода. Але це принаймні якийсь шанс досягнути миру на Донбасі. З вашого дозволу. Да. Це шанс, повторюся. Це не гарантія. У відносинах з Росією ніяких гарантій. Я справді нагадаю, що ми програли в війні з Росією в 2014-2015 році. Я справді нагадаю, що Мінські угоди – це угоди про капітуляцію де-факто України. Я справді нагадаю, що російські війська стоять в Симферополе. Давайте посмотрим, что предусматривают Минские соглашения. Я предлагаю посмотреть, что предусматривают Минские соглашения. И после, Мирослав, к вам вопрос. Да. Звільнення від покарання та переслідування осіб, пов'язаних з подіями, що мали місце в окремих районах Донецької та Луганської областей. Право на мовне самовизначення ОРДЛО. Участь органів місцевого самоврядування в призначенні прокурорів і суддів. Можливість для центральних органів влади укладати з органами місцевого самоврядування угоди щодо економічного, соціального та культурного розвитку окремих районів Донецької та Луганської областей. Держава надає підтримку соціально-економічного розвитку в ОРДЛО, сприяння з боку центральних органів влади транскордонному співробітництву окремих районів Донецької та Луганської областей із регіонами Росії, створення загонів народної міліції за рішенням місцевих рад з метою підтримання громадського порядку в ОРДЛО. Ну вот, собственно, Минские соглашения, которые были подписаны при каденции Петра Алексеевича. Ким підписані? В команді в трьохсторонній контактній групи. Там немає жодного офіційного підпису. Там є підпис Кучми, який по факту не є офіційним ніким. По факту. Він не є не головою Верховної Ради, не президентом, не секретарем РНБО, ніким. Двоє з підписантів померли. Це Захарченко, Плотніцький невідомо зараз де. І ще один представник Російської Федерації Зурабов. Тобто, по факту, це папірець Мінські угоди, який не має взагалі ніякої юридичної сили. Взагалі ніякої. Єдине, що там було підписано, це комюніке з боку трьох президентів, що вони погоджуються, що вони за все хороше проти всього поганого. По факту вони юридичної сили ніякої не мають взагалі. Дмитрий.
Єдине, що ми показали всьому світові, що ми готові піти на перемовини. Крім того, ми навіть через Верховну Раду Порошенко проштовхнув закон, який не діє, так і не діє. Він не діє, так, але він не діє, все правильно. І його дія, фактично, його взагалі можлива дія завершується в цьому році. 31 декабря. Це кінець. Тобто, це був дипломатичний крок для того, щоб виграти необхідну паузу у війні. По наших підрозділах був нанесений на той момент серйозний удар. Ми прийняли після Януковича абсолютно розграбовану, знищену армію. Нам потрібно було терміново на будь-яких умовах знайти будь-які можливості для того, щоб взяти паузу, перегрупувати підрозділи, посилити їх, провести мобілізацію. Ми це зробили. Причому це було дуже хитро зроблено. За великим рахунком, все, що було домовлено в Мінську, воно зараз не виконано. Так хорошо, если закон об особом порядке местного самоуправления – это технический закон, носит технический характер, так насколько он будет новым уже после? Мені не подобається, без образ до вас, мені не подобається термін технічний. Що означає технічний закон? Я був під Верховною Радою 31 серпня 2015 року, коли на мітингу вибухнула граната і загинули хлопці з Національної гвардії. Я нагадати, чому відбувся цей мітинг, чому відбулися ці смерті, і як сприймали тоді люди навіть розмови про те, що ми будемо домовлятися і підписувати якісь там угоди чи ухвалювати якісь закони про особливості місцевого самоврядування в Донецькій і Луганській областях. Мені не подобається слово «технічний». Цей закон був ухвалений Верховною Радою на виконання. Він не працює. Ну що ви розповідаєте? Якщо б він діяв, то це було б одна річ, а він не діяв. Тобто це була свідома брехня української влади, ми готові про це так сказати? Я можу сказати, що це було свідомий дипломатичний хід для того, щоб відтягнути час, і для того, щоб втягнути Росію в перемовини, і для того, щоб показати всьому світові, що Росія є суб'єктом, учасником цього конфлікту. Це майже вдалося. Це дало результат. Це дало результат, тому чисто технічний. Мінськ мертвий як такий. Але це дало результат, що ми змогли, по-перше, перегрупувати наші свої підрозділи, а по-третє, ви кажете, програли. Ми відбили 2/3 окупованих територій, які були окуповані. Маріуполь, Сєвєродонецьк, інші території. Ми повідбивали, і зараз ми стоїмо, навіть наші підрозділи стоять далі, ніж за весь цей час, який велися бої. Ми зайняли всі стратегічні об'єкти, стратегічні висоти, всі важливі точки і фактично маємо тактичну перевагу. Крім того, ми спромоглися отримати міжнародну військову допомогу, джевеліни, контрбатарейні радари, поновити артилерію, поновити системи ПВО. Абсолютно зараз, якби почалася війна, і вона і так іде, я маю на увазі нова чергова фаза, вона б зовсім інакша була, ніж у 2014 році. Вот к разведению мы еще перейдем. Я все-таки хотела про закон об особом статусе самоуправления в этих регионах. Вот сегодня в эфире телеканала «Украина» Дмитрий Разумков рассказал, как парламент, собственно, готовится писать новый закон про статус ОРДЛО. Давайте его послушаем. З Росії вони збираються. Ми дійсно розуміємо, що так званий закон про особливий статус тимчасово окупованих територій, він закінчується в цьому році. І треба буде знаходити новий механізм, новий закон. І президент про це говорив, що це буде публічна позиція, це не буде писатись в Офісі президента або в закритому комітеті Верховної Ради. Це закон буде писатись разом з суспільством, тому що це питання, воно дуже важливо для всієї держави. Ну вот Разумков сказал, что закон буде писатися разом з суспільством. Вот это как? Мы сможем, допустим, принимать участие в этом процессе? Я переконаний, що вчорашнє віче на Майдані, чи як там називався, Майдан, коли зібрався, це теж оцей був потужний елемент цієї суспільної дискусії, яка має відбутися. Чому я вітаю вчорашні події, вчорашні збори? Тому що це теж елемент суспільної дискусії щодо війни і миру. Мені не подобається, коли її намагаються очолити і осідлати політики-лузери в своїх корисливих політичних інтересах. Але суспільна дискусія потрібна, експертна дискусія потрібна, реальна міжнародна коаліція на підтримку України потрібна. Та коаліція, яка ухвалювала Мінськ, це не була коаліція на підтримку України, це була коаліція переляканих. Коаліція, яка робила все, що завгодно, щоб миротворити, втихомирити Росію.
Крим хочете собі? Ось вам Крим. Ми закриємо очі. Що від нас треба? Санкції? Ну, трошки санкцій вам. Все це єдина підтримка, яку надала Україні так звана Європа. Розумієте? Реальні джавеліни приїхали нам з Америки. І то вже тоді, коли Трамп прийшов до влади. Ось про що треба говорити. Правду треба говорити. Не брехати, не обманювати один одного, не політиканствувати. Ну, що касається закону. Я одразу хочу сказати, що у нас на Віче, яке відбулося, називається «Ні капітуляції», були присутні політики, запрошені спікери від всіх політичних партій, які є в парламенті, окрім платформи «За життя». До Медведчука, бо ми їх вважаємо відверто ворогами України і проросійським елементом в парламенті. Не прийшли «Слуга народу», хоча вони були теж запрошені. А так були представлені всі абсолютно політики, які хотіли. Там від ЄС Яна Зінкевич, хтось був від блоку Тимошенка, ну від всіх партій, які там є. І всі його запрошували. По формулі Штайнмайера, вона известна. Я не знаю, там про яких політиків-лузерів кажуть, але у нас на сцені адіозних політиків, навіть таких, я думаю, не було. Може, тільки там Тягнебок вийшов, і то це дуже по-різному сприйняли організатори Віче, тому що хтось там підтримує свободу, хтось не підтримує, це така річ. Але це дійсно була платформа, де кожен мав 3-4 хвилини для того, щоб висказати свої позиції щодо саме тих тем, які піднімала Віче. Саме питання капітуляції, питання формули Штайнмайера, відведення військ, розведення, покидання наших міст в лінії розмежування і так далі. Ну вот, что касается разведения войск, я все-таки хотела еще остановиться именно на этой теме, потому что разведение войск, запланированное на сегодня, сорвалось. Министр иностранных дел Украины Вадим Пристайко объяснил, собственно, почему. Давайте его послушаем. Мало б початись розведення, і дійсно про це домовились в Мінську наші переговорні команди. На превеликий жаль, ви знаєте самі, що були обстріляні декілька днів тому назад, були обстріляні і з Петрівське Золоте. А наскільки ви теж пам'ятаєте, наше рішення було про те, що розведення починається на 7-й день після того, як на конкретній цій ділянці зберігається мир і не відбувається обстрілів. Саме тому нам тепер треба чекати, поки відбудеться наступний період в 7 днів, який має довести, що сторони мають серйозні наміри і готові до подальших кроків, таким як буде розведення. Ну а с нами сейчас на прямой связи Сергей Гармаш, главный редактор «Остров». Сергей, здравствуйте, слышите ли вы нас? Добрый день, слышу. Да, добрый день. Сергей, ну что ж вы думаете для начала по поводу разведения войск в Золотом и Петривском? И вот сегодня Пристайко заявил, что разведение сорвано, так что ж будет дальше? Ведь это может длиться бесконечно? Ну, во-первых, надо сразу сказать, что так называемые министры иностранных дел ДНР и ЛНР синхронно выступили с заявлениями, где сказали, что разведение не привязывается к провокациям, которых они, кстати, не отрицают. Они требуют все-таки продолжать разведение. И здесь интересно, что Москва сразу тоже отреагировала и сказала, что, устами Пескова, сказала, что Россия не дает гарантий, что боевики будут отводить свои войска, скажем так, что провокаций не будет. О чем это говорит? Это говорит о том, что Россия специально все делает для того, чтобы заставить Киев напрямую общаться с Донецком и Луганском. Мы себе не можем позволить, потому что таким образом мы легитимизируем их. Поэтому это будет долго продолжаться, пока, скажем так, мы уже клюнули на ножи Путина, я считаю, начали выполнять его требования. И сейчас нам уже новый крючок вешают с новой наживкой. И опять, если вы хотите встречи в нормандском формате, то второе условие, это вот теперь уже разведение, да? А разведение должно быть независимо от того, отводим мы свои войска или нет. Поэтому это может действительно продолжаться бесконечно, и Украина должна адекватно на это реагировать. Иначе просто, знаете, когда мы говорим, что мы идем на компромиссы, то я всегда спрашиваю, а в чем компромиссы России, где они, что меняется? Спасибо большое. Сергей Гармаш был с нами на прямой связи, главный редактор «Остров». И действительно, вот знаете, я хотела вот это спросить. Народный депутат Богдан Еременко, выступая с Верховной Рады Украины, с трибуны сказал, что подписание формулы Штайнмайера является условием Российской Федерации для встречи в нормандском формате. Дальше мы с средств СМИ РФ, и в том числе от Пескова, слышали другие месседжи. Разведите войска, ну а потом встреча в нормандском формате. Вам не кажется, что розводять нас, не війська? Це абсолютно правда. Но річ у тім, що такі ситуації з мирними угодами і відведенням військ
причому в односторонньому порядку, вже були в історії війн Російської Федерації. Те саме було в Абхазії, те саме було в Осетії, те саме було в Чечні. От Придністров'я, здається, ні, але от як мінімум 4 таких ситуації, 2 осетинських кампанії, Чечня і Абхазія. Так от, всі ці території, вони досі окуповані. Там теж було мирні угоди, відведення військ, потім перегрупування російських підрозділів і удар по всій глибині. В результаті 20% Грузії окуповано. Чечня, ми знаємо, що вона просто є частиною Російської Федерації на особливих умовах. І там зараз такі ситуації відбуваються, як от останнім часом ми чуємо погані новини з Чечні. Тобто, відповідно, чогось ми думаємо, що саме з Україною має бути інша історія, що саме нас не обманять, не розведуть, що саме у нас все буде добре. Тобто досвід Іловайська, зелених коридорів, досвід Углегуїрська і Дебальцева, досвід всіх останніх, досвід навіть цього перемиря, який Зеленський був впевнений, вони ж як Пристайко виходив, казав, у нас потепління у відносинах з Російською Федерацією. А я в цей момент був на фронті, я реально це потепління чув в 2 кілометрах від нас, обстрілювали батарейний вогонь, наносився по наших підрозділах в місті Водяне, в містечку. Дмитрий, а вы как считаете, вот эти условия Владимира Путина, которые идут бесконечно, они же действительно могут даже и не привести к встрече в нормандском формате? Кілька важливих речей. Перше, що чим складніша проблема, тим важче вести переговори. Чим складніше твій візаві в переговорах, тим важче домовлятися з ним. Но пока что мы видим условия только от Российской Федерации. Наступне. А заява Зеленського, який сказав, що ми не будемо проводити вибори під дулами кулеметів, це що означає? Ні, давайте ще тут. Мені дуже не подобається, коли ми починаємо маніпулювати. Всі тут разом, розумієте? Я задаю вопрос, да. Російська сторона висуває умови, українська сторона висуває умови. Ми обмінюємося цими, не знаю, як би це сказати, прелюдіями до переговорів. Ми теж намагаємося виставити певні фішечки для того, щоб потім їхати на нормандський формат чи не їхати. Їхати на тристоронні на зустрічі в Мінську чи не їхати. Фішка в чому? Я теж песиміст щодо здатності Росії домовлятися і виконувати якісь умови. В історії Росії, принаймні, не було випадків, щоб росіяни шляхетно, там, ціннісно, ідеологічно якось погоджувались, чи давались кому волю чи свободу. Росіяни завжди йдуть на поп'ятну тільки тоді, коли вони відчувають силу проти себе і починають їсти березову кору з дерев. Історія тільки про це вся свідчить. Але це не означає, що ми маємо махнути рукою на наших співвітчизників на Донбасі і в Криму. Це не означає, що ми маємо скласти руки і чекати далі, імітуючи переговорний процес, ухвалюючи закони, які мій шановний візаві оголосив технічним чи фейковим, для того, щоб намагатися обдурити. Я не технічне, а не фейкове. Це взагалі слово такого не казав. Ми, як держава, ми, як народ, маємо прагнути повернути свої території, повернути тих людей, які зараз перебувають під оккупацией. Так, у меня тогда возникает вопрос. Хорошо, по Донбассу мы видим какие-то решения, кто-то пытается что-то урегулировать и так далее. Формула Штайнмайера, Минские соглашения, особый порядок самоуправления. А где здесь Крым? Нема. Вот где реально тут Крым? Нема. Вот Так, і мене це теж бентежить. І не повірите, мене бентежить, можливо, більше, ніж мого шановного співбесідника, бо я кримчанин. Для мене це не теоретична дискусія. Це я не можу 6 років поїхати до себе на батьківщину. Розумієте? Це я позбавлений цієї можливості. До мене це дискусія не теоретична. І так само, як попередня влада 5 років тільки нас всіх дурила зі змінами в Конституцію України в частині, наприклад, автономії для кримських татарів. Дурила 5 років. Да, печально. І нинішня влада продовжує ігнорувати і кримське питання, і проблему кримських татарів, як єдиного народу, який заслуговує на національне самовизначення і автономію в складі України. А может, люди на улицу, которые выходят, смогут повлиять на ситуацию? Действительно, вот как вы уже отметили, в Киеве вчера состоялась вече против подписания формулы Штайнмайера. И давайте послушаем, что там требовали митингующие. Звертаємось до кожного громадянина України особисто надіслати президенту України та народному депутату від вашого виборчого округу вимогу не ініціювати та не ухвалювати будь-яких рішень та законодавчих актів, які призведуть до капітуляції перед Кремлем.
до мешканців громад України закликати місцеві ради ухвалити рішення, що засуджують капітулянські заяви і наміри президента Зеленського. До місцевих активістів організувати осередки руху опору капитуляції по всій Україні. Ну что ж, как вы думаете, действительно активисты, общественные деятели, те люди, которые неравнодушны к тому, что сейчас происходит, смогут как-то повлиять на ситуацию? Звісно, але це всі люди. Нема в Україні людей, яким байдуже до проблематики війни і миру. Просто не всі люди готові говорити про це в термінах капітуляції, або тим більше в тих термінах, які накидають, ще раз повторюся, окремі політики. А ви не брешіть. Ну що ви тут розвели брехню якусь, просто дурню. Кажете, які політики? Слухайте, є штаб капітуляції, давайте є ви не штаб будете опору. так зі мною тому що ви залишите цю дискусію. Ви мене тільки на що зневажили. Не треба, я про вас слова не сказав. Ви сказали, що ось мій колега, мій товариш читає вимоги руху опору, і ви кажете, це вам накидали політики. Ну я знаю цих хлопців, це фронтовики, це представники громадських організацій, це люди, які займаються війною професійно вже 5 років. Давайте в цьому місці зупинимося, бо вам доведеться вибачатися за ті слова, які ви говорите на мою адресу. Мені не подобається, коли зі мною так розмовляють. І мені не подобається, що ви моїх товаришів ви зараз моїх товаришів просто зневажили. Там хороші, порядні. Я намагаюся вас застерегти. Як людина, яка пройшла цей шлях. І на тому самому Майдані, коли ми в 13-му році вийшли з протестом проти того, як Янукович здає Україну, ми вийшли на те, що ми називали Євромайданом. І так само наш протест потім рейдернули політики. Як вони зараз намагаються рейдернути ваше щире бажання. Та нема там політиків ніде зараз. І взагалі, вибачте, що я так емоційно розумію. Я вважаю, що неможливо провадити будь-які дії в Україні без представників політичних сил легітимних, тому що це нормально. Тому що політики – це частина громадянського суспільства. Але одіозних політиків чи політиків, які б носили символіку політичних тих чи інших партій, на цьому протесті немає і не буде. Немає і не буде. Нема організаторів політики, вони не входять в оргкомітет. Вони навіть на сцені не присутні. Там довго зголошувались, запрошували, прийдіть, хоч щось скажіть. Тому що будь-який протест і будь-який навіть громадянський супротив – це все одно політична акція, хто б ще не казав. И у нас вот буквально минута до завершения нашего эфира. Я вот все-таки вас хотела спросить, потому что вот действительно очень много говорят вокруг формулы Штайнмайера. Одни говорят, что она ведет страну конфедерации. Вот в случае, формула если Штайнмайера так, да, и имплементация в дальнейшем уже Минских соглашений. Что вы будете делать дальше? Дивіться, формула Штайнмайера не веде конфедерації. Конфедерації можуть привести інші дії, які пов'язані з формулою Штайнмайера. В першу чергу, якщо ці території отримують абсолютно свій статус, окремий, і при цьому зможуть впливати на політичну ситуацію в Україні, увійдуть в парламент і будуть, наприклад, гальмувати наші бажання і вектор руху до НАТО і до Європейського Союзу. Такі ситуації, до речі, з особливим статусом можуть виникнути і на інших територіях України. Зокрема, Одещини, Сумщини. Ми не застраховані від цього. Спасибо. Дмитрий, вот буквально 10 секунд. У вас таких опасений нет? Все буде гаразд, Україна переможе, і ми дочекаємося з вами цього моменту, коли і наш з вами Крим повернеться, і окуповані райони Донеччини. Дмитрий Сіманський, політолог, Мирослав Гай, керівник фонду «Міреко». Дуже дякую. А мы вынуждены завершать этот блок. Оставайтесь с Первым крымско-татарским буквально через 5 минут. Новости, а после возвращайтесь к нам. Формула Штайнмайера. Що це?